4-5 година ранку, птахи так співають, що то просто неймовірно. І вже десь 7-8 година їх вже так не чути, і до наступного ранку їх так не чути. Вони вдень співають, але не так. Ну, от 4 година, зараз 4:30, ну так співають, що то просто фантастика. Чому то так? Вдень вони вже так не співають. А от ще темно, такий ранок, що ще темно, а вони вже так співають, що то просто чудо. До речі, півні вже теж прокинулись. 4:30, зозуля вже кує, ще темно, а вони вже всі прокинулись. Як то природа раненько прокидається. Так, ну зозуля.